Більшість людей ж не в жорстокості це роблять, а просто від незнання. Просто не має усвідомлення, що насправді контактувати з дикою твариною це не. Неправильно, mm -hmm. тому що тут повинен бути повинно бути двостороннє бажання. Якщо хочеться погладити Лемура, то просто подумайте, що для того, щоб його помістити в цей контактний зоопарк, їм часто там виривають ікла, щоб вони не кусалися, видаляють кігті, проводять якісь процедури для того, щоб вона не могла завдати шкоди. Mm -hmm. При цьому є певний природний цикл життя тварин. Деякі тварини сплять в день. Угу. Їм потрібно, щоб це було тихе спокійне, темне місце, де вони можуть поспати, тому що в них нічний е... спосіб, життя. Нічний спосіб так. життя. так Але в день же потрібно розважати людей в контактному зоопарку, тому вони не можуть е... лягти і поспати. В них а немає ну, Вони навіть... теж не можуть, бо в них не закладено інстинктивно. Так, тобто тварини страждають, угу. насправді це е... призводить. В кінцевому випадку до смерті тварини її просто заміняють на на нову, і це все повторюється знову. Тобто, контактний зоопарк взагалі е, необхідно заборонити. Це не те явище, яке необхідно е, якось рекламувати і щось, щось на цих прикладах показувати дітям, як часто кажуть в рекламі. Да? Радіо НВ